Это Конституция Украины, где прерогатива внешней политики, определение внешней политики относится к президенту. Маніпуляція. Серед функцій президента – керівництво зовнішньополітичною діяльністю, ведення переговорів, укладання договорів, призначення голів дипломатичних представництв. Але визначенням засад зовнішньої політики та її реалізацією займається парламент. Україну тотально не довіряє парламенту. Знаю. 4% довіри. Неправда. Верховній Раді України повністю довіряє та переважно довіряє 12,4%. Этот план ратифицирован резолюцией Совета Безопасности ООН. Вони цю угоду щодо комплексу мір по реалізації Мінських угод ратифікували спеціальною резолюцією. Неправда. Ратифікація – це згода держави на обов'язковість для неї міжнародного договору. Рада безпеки – не держава і не має функції ратифікації. Натомість резолюція Ради безпеки ООН закликала повністю втілити Мінські угоди.